У Сумах про продовження ж карантину до 7 березня оголосили сьогодні на засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Сумської міськради. За інформацією відділу охорони здоров'я, станом на 2 березня у місті зареєстровано близько 3 тисяч хворих на ГРВІ та грип, із них 1500 – це діти. Серед захворілих зменшилась питома вага дітей у зв'язку з тим, що ми ввели карантинні заходи в навчальних закладах, і становить 51,6%. Показник захворюваності на 7% нижче порогового рівня. Госпіталізовано було 140 мешканців міста, 73% серед них діти. У нас 15,3% хворих дітей. Це наша інформація, яку надали керівники, але у школах номер 1, 4, 13, 17, 24, 30, гімназії номер 1, НВК 16 і НВК 42 вище 20% учнів хворих, а керівники брали цю інформацію, звичайно, у батьків. Нагадаю, карантин у Сумах запровадили з 24 лютого. Навчання припинили у всіх школах міста та скасували масові заходи. Обмежили відвідування хворих у лікарнях. Садочки ж працюють у звичайному режимі.